приїхало 10 чемпіонів Радянського Союзу. Приїхав, був Аржанов у нас. Це дуже велике событие було для Вінниці. Коли приїхали люди, 10 чемпіонів Радянського Союзу, приїхав рекордсмен України з бігу на 10 тисяч метрів. До сих пор вже 30 років, 40 років, його рекорд. 73-го року стоїть його рекорд. Ну це ж чудово, коли такі люди приїжджають. І ми все робимо. І в районах треба проводити. І зараз дуже гарно проводять Олімпійський комітет, проводять Олімпійські уроки, привлекають учасників Олімпійських ігор, щоб діти познайомились, побачили, які гарні наші люди. Що це все-таки здоровий спосіб життя. І це треба робити. А в Козятині вам сподобалось? Ну, я в Козятині дуже часто. Я цю школу перевіряла свого часу, приїжджала з перевіркою. Ми дуже допомагаємо Козятину, допомагаємо тренерам по від'їзду їх спортсменів на змагання. Ми завжди робимо так, щоб змагання це було свято для дітей. Добре, дякую.